вам того мужа лем не заплакати. Він горілку пиє, свою жінку биє. Піду до Дунаю, щастя поглядаю. Червена ружа, трояка, обробка Михайла Кричка. На дівчаток се позера, та що пожартує. Дротар, соліст, почесний голова Івано-Франківської організації Всеукраїнського товариства «Лемківщина» Штефан Криницький. Ваші оплески! Дівчата, живам дежу, горнята, трічав горчі,
речі, дуган в табакерчі. Збоку носить торбинку з митом дроту меринню, на ногах онучі керці, дуган в табакерці. Водив ротар з білої і чорної води, горці дротувати, велике мало дротував, курифайку і сплював за роботу, і няжі казав сой давати. Великий малий дротував, курифайку і сплював за роботу, і няжі казав сой давати. Великий малий дротував, курифайку і сплював за роботу, і няжі казав сой давати. Наш почесний дротар Штефан Криницький. Ми лемківські артисти, ми любимо свій край, бо всі ми народились, смирічок де розмай. І наша пісня лине по все світу землі, ми лемківської долі і щастя ковалі. Ой, на горі дубина! Неповторний спів капели, неповторність звуків слів. Це лемківські співанки, це лемківський солоспів. В цьому співі галас і щебет незнайомих нам птахів і мрійливе черкотіння стрімкоплинних потічків. Тут відчуєте і спеку у час жнивної пори, і прилине свіжість Ждана з-за величної гори. І дух предків відізветься у мелодіях дзвінких і нагадає нам, нащадкам, про веселий час утіх. Вчора рік солістка Людмила Кіндра. Oh!
популяризацію лемківської культури та активну участь у 6-му всеукраїнському фестивалі «Гомін Лемківщини» нагороджується народна аматорська хорова капела «Бескет» місто Івано-Франківськ. Керівник Олена Поглор. Дякуємо.